Це пологовий будинок номер 4 у Дніпровському районі Запоріжжя. Медичний заклад працює у режимі очікування, адже пацієнтів з підтвердженим діагнозом COVID-19 нині тут немає. За словами директора пологового будинку Юрія Бессарабова, лікарня укомплектована необхідним медичним обладнанням. Монітори міська влада закупила, стеження за вагітними та новонародженими, пульсоксиметри, дозатори, зволожувачі кисню, медикаменти, тобто антибіотики, розчини одноразові для дихальних приладів. Ну, все те, що може бути необхідно для надання допомоги цим хворим. У нас є спеціально визначений як частка відділення, яка має боксувальні палати, яка має кисень, яка має пологові зали і операційну. Тобто вона зараз ізольована, там окремий приймальний покій, там шлюзування персоналу проходить. Ми працюємо в режимі очікування і кожну хвилину надати допомогу всім потребуючим. Дякую вам. За словами Юрія Бессарабова, кожного дня всім пацієнтам проводять експрес-тестування та обстеження на коронавірус методом полімеразної ланцюгової реакції. Нині всі негативні. Також щотижня тестують і медичний персонал. А у міській лікарні номер 2 нині ушпиталено 4 пацієнти з підтвердженою коронавірусною інфекцією та супутньою хірургічною патологією. За словами виконуючого обов'язки директора Наталії Томах, стан хворих стабільний, середньої важкості. Наша лікарня є опорною для лікування хворих з коронавірусом та супутньою хірургічною патологією. Тобто до нас надходять хворі, які захворіли коронавірусом, і на цьому фоні у них сталася гостра хірургічна патологія – будь-яка. Такі хворі з підозрою або вже з підтвердженим ковідом госпіталізуються до нашої лікарні, де отримують спеціалізовану допомогу, зокрема хірургічну. У нас спеціальне відділення – це хірургічне відділення з оснащеними буксирувальними палатами, з палатою інтенсивної терапії, яка оснащена і подачею кисню, і апаратом ШВЛ. Є анестезіолог у штаті, тому оснащені, функціонуємо у повному обсязі відповідно до клінічних протоколів. Ми на сьогоднішній день повністю всім оснащені, як засобами індивідуального захисту, дезінфікуючими засобами, пульсоксиметри і ШВЛ-апаратура. Все це у нас є, і медикаменти. Нагадаємо, загалом в області 19 медичних закладів були визначені для госпіталізації пацієнтів з COVID-19. В Україні таких 240. Анастасія Шевченко, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.